Okay. I'm here good again. So. Okay. Доброї ночі? Доброї ночі. Тут дуже темно насправді. Ой, я не можу прибратися. Оскільки в мене сьогодні буде нічна вахта, я постараюся близько не підходити. Тут. Виходіть до нас в рік. Ой, щось показують, щось почали знову показувати. Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Так, тут. Я зараз, насправді, це була б цікава ідея, якщо б я, доволі хороша ідея, якщо б я взяла ліхтарика. Я просто притупила, і ліхтарика не взяла. Зараз я перезагружу. О, чудово. Хоча б якусь камеру на телефон навіть показує. Давайте я зараз перезагружу камеру і... Хоча не знаю, чи це допоможе. Добре, буду просто йти. Так. В принципі. Доброї ночі, хлопці. Що у вас тут за зеркало стоїть? Ви тут бриєтеся щось? Як вам сьогодні вночі стоїться? Ми що стоїмо, ми сидимо. Ну, ви сидите, хтось стоїть. Час від часу. Тихенько, так? Вже який день тихенько? 23. Всі приходять і питають, який день тихенько. Ну, тому що від... Тому що від перемовин пішло десь приблизно днів 5. І 5 днів тихенько, мабуть. Так, мабуть, тихенько. Задаєте питання, на яке знаєте відповідь. Ну, я хотіла б почати відповідь від вас. Я ще повернуся до вас. Думаю, що... Ой, то у нас краса красива. Дякую. Дозволите красі прийти? Дякую. Зробив перший крок, відійшов на зустріч до людей. Він зробив цей крок завдяки сина свого вищого Христа. Ми читаємо в Євангелії від Іоанна 3, 16 вірш. Не можна? Нікого не пускають? Я хотіла зняти близько. А якщо я отут стану, можна? Ніхто не загинув, але мав життя вічне. Це привілегія у нас, українців. Ця привілегія Бог дарував для усіх нас. І знаєш, мрія почала діяти. Просто сісна вахта. Почала діяти, і тому ми святкували Різдво Христове. Це прихід Бога на землю. Це благодать Його зійшла. Це мрія Його прийшла до нас. Це не цирк, це не слова. Я хотів би вас... Ну, ви спите всю ніч? Шановні українці, я не сплю. Я не сплю. Ну, я теж не сплю. Це моя робота. Яка робота? Спільна ТВ. А? Спільна ТВ. Прийшли до пізнання правди. Іду назад. І зараз треба зробити таку штуку. Я не сама, я з камерою. Які ви думаєте, що я сама? Нас двоє, я і моя камера. Ой. Трохи я стою біля пам'ятника Грушевського, насправді не видно, але буду йти в сторону. Зараз підійдемо ще до тих, до того вогню, спитаємо, що в них нового. Насправді дуже темно, дуже, і нічого не видно абсолютно. It's very dark here and very light. Just now I'm trying to be very careful, just to not to slip. Добрый вечер.
Смысл? Пойди ты в ПСБ, если ты блядь не веришь, покажи правду, кому ты ребенок.